На першому засіданні комітету 5 лютого ми дуже детально розглядали ситуацію, а що відбувалося в кримських частинах, які повинні були реагувати на ті чи інші виклики. І в нас були доповіді, це теж ми опублікували, просто цього, так сказати, не такий резонанс, як стенограма була. Так от, я відповідаю на ваше питання. Була доповідь головного військового прокурора пана Матіоса, була доповідь співробітників СБУ і МВС. 520 співробітників УДО, 200 чоловік спецназу. Вийшло на материк 20 чоловік. 450 зрадили присязі. 2300 співробітників СБУ. 2300 – це велика маса. Вийшло на материк 250 чоловік. Всі інші зрадили присязі, в тому числі Альфа. До речі, якщо проводити про Альфу паралелі, керівник Донецької Альфи, напріжджі всі Ходаківські, мабуть, всім відомий, як один із керівників сепаратистського об'єднання. Далі йдемо. Збройні сили України. Угрупування до 18 тисяч, вийшло на материк трошечки більше 10%. Єдиний з статистики вибивається, бувши внутрішні війська, Нацгвардія, вийшло 50. Тобто це люди, які остались вірні присязі. Що було б, якби ми тоді, от в той день, наприклад, все-таки тут нещасну 72-гу бригаду Білоцерківську вигнали б з парків, хоча вона не виїжджала звідти, да? Загрузили б і повезли туди. Я вам розкажу, тут не треба думати. Через місяць, точно в такій ситуації в Слов'янську, ми послали наші кращі бойові підрозділи. Нагадайте вам, чим це закінчилось? 500 бабусь кинулось під траки, техніка була захоплена, і все. Арсен Борисович розказував, це я займався тою операцією по деблокуванню Харкова, ми в Харків перекинули нашу кращу військову частину, вона зараз легендарна, не буду говорити, яка це. Просто легендарна людина, про яку він говорив, зараз заслужена Герой України. Знаєте, дуже просто зараз говорити, що от можна було шапками закидати. Але треба пам'ятати, що от в тих внутрішніх військах, які оточили, виконали наказ і оточили Верховну Раду Криму, вони ще за три дні до цього були на Майдані. Вони проти мене і проти нього стояли віч очі. І в тій частині було троє вбитих на Майдані і 10 поранених. Ви розумієте? От я, до речі, оцим офіцерам і цій частині дуже вдячний, тому що вони, от для них якраз присяга була на першому місці. Але, повертаючись до ситуації, я ще раз повторюсь, що ми повинні оцю ретроспективу дивитись не через призму, хто що сказав, а ми повинні дивитися, що було, чому воно так було, і що нам з вами зробити, щоб такого, по суті, ніколи не повторилось.